Обмін досвідом, вітаннями та подарунками. До Маріуполя завітали гості з Литви. У 52-й школі мер Акмянського самоврядування Віталіус Мітрофановас відвідав дітей з особливими навчальними потребами. Що робили, бачила Валентина Чурікова. 52-га загальноосвітня школа. Тут навчаються 240 дітей з аутизмом та синдромом Дауна. Для них облаштовані маленькі кабінети, є спеціальна навчальна програма, кімната арт-терапії. З 2-го класу дітям викладають інформатику. Для цього в школі є 2 класи. Різні. Тут новенькі комп'ютери, а ось на цих займалися учні ще 10 років тому. За старенькими ПК сидимо мінімум в 3, розповідає 6-класник Максим. Печатаємо, вчимося рисувати. 2 або 3 чоловіка. Неудобно. Лучше сидіти одні. Литовські гості привезли подарунок – новий сучасний комп'ютер. Його якраз встановлять у цьому кабінеті. У школі за допомогу вдячні, розповідає директорка Олена Баранюк. Співпрацювали вони і раніше. Литовські колеги вчили маріупольських педагогів працювати з дітьми з особливими потребами. В Литве тоже организованы такие классы, такие детки, их достаточно много, и мы обменивались опытом работы с такими детьми. Мы планируем написать проект уже с другим районом в Литве, именно по инклюзии. Мета проекту – новий кабінет для праці особливих дітей. Для нього також необхідно придбати спеціальне устаткування. Мер Акмянського самоврядування Віталіус Мітрофановас пообіцяв допомогти. Тяжело завжди працювати з такими дітьми, і психологічні вчителями. Опять же, потрібні деякі зовсім інші методи роботи. Ділення опитом роботи дуже теж важливо, тому що мир не стоїть на місці, наука не стоїть на місці. Нагадаємо, договір про дружбу та співробітництво міський голова Вадим Боченко підписав з Віталіусом Мітрофановосом 2 роки тому. Валентина Чурікова, Нестор Бондаренко, інформаційна програма «Дзеркало».